жуки від підписників. Подпишись на канал. Всім здорово, типи. Я, короче, їхав під дощом, був мокрий, а зараз така от погода, і це, типа, unfortunate. Їдемо сьогодні в Ейндховен. Ні з ким я не домовлявся, а відос знімати треба. Я не знаю, чи сьогодні зможу зняти, тому що чи мене зможе хтось зняти, я не знаю. А відос треба. По плану сьогодні буду робити на відосі загади ваших трюків з інсти. Якщо відос цей вийде, то він буде крутим. Як завжди, ставимо лайки, давайте до 30-шки хоча б доберемося. Може ставити по лайку, кожен пише по коменту, хоча б смайлик, якесь питання я відповім. І все, будь ласка, від кожного по 2 комента, по одному було б здорово. Можна і більше навалити так чисто. Дякую. Moments later. На щастя, я тут подружився сразу і знайшов собі оператора. Зараз він прийде. Зараз буду робити трюки від підписників. Ну, в парламент, ну, що у нас? Thanks for filming. This stuff will be in the... In the... under the video, yeah. Короче, все. Let's start. Андрюха, MTB Mix загадує. Багато трюків, і я зараз буду робити свій сайт. На бай. Send it, dude! Зекряк загадав свій сайт. Найс. Тьомчик, Anime One Lover, загадує багато трюків. Поки що зробив тільки 460, то багато. Брюлет загадує X-Up на бар або X-Up на бар. Я зробив оба X-Up на свій бар. Хтось там кричить. Типо МТБшник Максимка замовляє тобахан на бар. Дмитро Сірант замовляє VIP. В цьому відеоролику я буду пробувати VIP. Вийшов тут. Маріна загадав антьорн і інших багато трюків. Давай фільмуємо ще. Попробую зроблю антьорн, але попробую в паралонку. Він не дуже йде у мене. Але попробуємо це. Марін, Одеска. Я не пам'ятаю, як тебе звати, тип. Просто тебе такий нік, поняв популярний, що Марін та Маїн. Велик Марін, Нік Марін, все. Вам дякую за замовлення, вроді би щось похоже. Не прям правильно і не ідеально, але щось похоже. Я би, може, на рейсі пробував, якщо ще пару попиток буде нормальний. Да, дякую, непоганий трюк. Познайомимося з типами, вони приїхали з Агі, оці, от його друзі. А вони насправді не самокатери, вони МТБшники, нормальні типи просто. У декого поламався, декого ще не купив, але вони насправді нормальні типи. МТБшники. Це хорош, хорош. Місце самоката МТБ. Так правильно, так і треба. Да. Так, я відпочину, бо я так хочу пити. І продовжимо пекання трюки. Thanks! Підпишіться на канал! Yeah! Дарлан десь правильно сказав. Я ще скажу, say привіт! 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 Few moments later.
Саніч 297 підкреслення, загадав. 540 на флейбокс. Тут немає, якщо чесно, нормального флейбокса. Зараз покажу. Є оце, але воно як іде, як степапом фейки, неможливо приземлити. Барлонка. Отам, але там вузько. І він, ну, маленький. І ходом важко взяти. Оцей маленький виряд і ходом теж не можна взяти. Тому... Тут нормального флейбокса нема. От простого століка, да? Тому... Я просто зроблю... Я добавлю ще 180 і зроблю 720 в цю перелонку. Але всі уїхали, нікого, ніхто не може на мене зняти. Як? Що тепер робити? Так, на даний момент я би ще... Постабіли в два бара і суїсайд на бар. Паралоночку. А, так? Да? Це все. І може два бара з ванеті зроблю паралонку. Бо з трьох, і тоді в мене, я пробував з трьох два бара. У мене плоско туди не дає, типу на бок залишилося. А з ванеті має бути краще. Так, да, давайте. Парлонку, ти вилазить з неї. Так, спробуємо дзвонити в апарат. Зроблено, не ідеально, але я заморний. І поїзд менше, ніж через 20 хвилин. Все. Зробив, зробив. Чувак не катався 5-6 років і робить віп, майже зловив. Сьогодні бачу перший раз виїхав. Ну такий парк, звісно, так. Ні, ну респект, за 5 років чи за 6 це трендець. Друга спроба. Так як він, у нього мишці трохи запам'ятали тоді ще. То він, диви, майже новий. 5 чи 6 років не катався, це капець. Добре, добре, поїду на поїзд на 22, там 30. Буду вдома десь до 12, але зато я круто покатався. Якщо іменно взагалі нових трюків, чуваки, 3 нових трюка в перелонку сьогодні. Сидіть. Круто. Треба на рейзі перенести. 2 хоча б. Або 3. Окей. Оце, напевно, остання спроба, яку я знімаю, бо я... Диви, диви, зловив! A few moments later. Так. Ну, на часи. У них вже кухня закрилась, типа, на жаль. Бо я дуже пізно так, з таким питанням задався до них. Але я взяв чіпси смішні. З смішними такими смаками я раніше таки навіть не їв. Побачимо. А, до речі, тут енергетики є з іншими смаками, ну, незвичайними. Яких у нас нема. Але енергетики я не п'ю. Равіджі гарні, дуже гарні. Ви не забувайте підписуватися на каналчик, ставити лайки, писати коментарі. І буде топ-контент. Не знаю, скільки для вас сьогодні був норм відос, але не можна так же дурачитися і робити всякі прикольні ідеї, як я б міг в Україні. Хочу в Україну. Хочу в Україну. Все. Ось це, що я можу сказати. Гарно тут. Чисто. Для братиків показую. Вадимчика, Дмитра. Найкращі мої братчики. Він не справжній брат, Олександр. Він теж хороший. Але дружу, то я більше виїдаю. З Вадимчиком, Вадимчиком. Показую дорогу мою до Централу. Все, я вже майже приїхав, друзі. Дивіться, все чисто. Все для великих абсолютно. Оце все. Отут скрізь. Можна їздити тільки. Або ходити. Або, ну, ходити по тротуару збоку, да? Ось все. А оце все всередині. Це тільки великий мопедом дзвон максимум. Все. Імба. Ну, дивіться, гарно. Підлетіли на вокзал. Центральний. 22.10 на годиннику. У мене поїзд підійшов. 22.29. Чекайте, скільки воно для автобусів місць. Тут день все в автобусі встанемо. Покажу, як я їду. А що,
цю тему щось не показують, нічого. А мені треба туди. Мені має бути тут поїзд, на першій платформі. Після частині оце відео, як ви бачите, показує трохи, як я тут їжджу, як все. І так, там взагалі знизу табло щось не працювало. Тут ось на цей, що зараз якийсь буде, сідати не можна. І потім next train, Maastricht. Як бачите, пізноватенько я додому вертаюсь, ну і пофіг. Всередині, ось можна всередину чистити, я не буду. Тому що мені на вулиці отак от з розсівнутою курточкою. Нормально, чи жаритись там. Їжу я по квиточку. Як я їжу, я купляю квиточки в телефоні на весь день для людини від 12 до 18 років. Мені 15. Я купляю оцей квиточок і купляю для Веліка. На жаль, для Веліка коштує так же, як і для мене на весь день їздити. На Велік 7,50, на мене типу 7,95. Ну коротше 8, окей? На мене 8, на велик 7,50. Ну, хоча за собаку всього лиш 2 євро. 2 євро, собака, яка може, а чи 3 там. Собака, яка може непонятно що зробити, а велик це просто річ, вона просто стоїть. Да, смішно трохи. Ну, ладно. Тобто, виходить, 16 євро. Але проблема в тому, що не 16 євро ходить. Виходить ще плюс 6 євро. Чому? Тому що тут не один перевізник в країні, тут їх більше. Оце, що я купляю на день, це на перевізник НС. А є ще у мене там, близько до Німеччини, до Бельгії, у мене перевізник Arriva. На неї окремі квиточки. На неї я їжджу з карточкою просто. Ові карта, ну така, як кредитна карточка виглядає. Її просто треба прикладати на пероні, коли ти заходиш, і потім вийшов з поїзда. І виглядає, що ти вийшов. Все, тобто зачекується, вичекується. Тому виходить ще плюс 6 євро. Дві сторони вже разом. Тому виходить аж 22 євро. А якби був тільки один перевізник НС, було б всього лише 16. Ну, ладно. Отак от. І потім оцей квиточок в телефоні, це просто як QR-код. Ти виходиш через нього, заходиш на вокзалі, прикладаєш просто QR-код. Ну, і все, дуже просто. І все. Ну так от, є спеціальний вагон для великих, все. Ну зараз, мій поїзд під'їде, я покажу вам трохи. Може якось будете в Європі або взагалі в Нідерландах. Пригодиться. Покажу, так чисто розкажу, як я тут передвигаюсь. В парк, які далеко, які я не сам їжу. Так, ну блін, вже поїзд має бути скоро. Так, типу, це вся лавочка. Да. Наш поїзд підлетів в Maastricht. Maastricht via Roermond and Sittard. Там для байків, тут ще має бути для байків один вагончик, я так сподіваюся. Ну, собі має бути, тут має бути менше тих. Подивіться, це все. Як чудово, Maastricht, вагончик. Для байків. Так, priority для голове. Дивіться, я можу сісти тут або тут, але це тут, в цьому поїзді саме, в цьому вагоні, розкладні сідушки, і це тут явно не буде зручно сидіти. Я сяду або просто там, або там, і байк мені буде видно, і все. І сидіти буде зручно. Сидіти собі спокійно в другому поверсі. Правда, тут шумніше, ну тут, типа, люди шумніше, ніж там, де я би сам сидів, але тут зручніше. Та й чим ближче до моєї станції, тим більше людей повиходить. Величезний прикол того, що їхати зверху, ну, по-перше, ти йдеш зверху на другому поверсі, по-друге, показує станцію, по-третє, я їх можу бачити клай. І дивіться, я сиджу як нормальна людина. Ну, тут я сидів взагалі з двома підлокотниками. Так, перші чіпси до Ріту. 60-ти? Ну, типа, таке. Лейс. Які у нас, мабуть, є? Ну, Шеремі теж. Ось все, класи. І нам потім буде Рорман, і нам не сітер. Так, ось де ми. Ось ми приїхали сітки. Ми приїхали вже, ну, майже по мені. Ось все. Там от Рорман ходить, по мені виходить на сітер, і потім вже кінці масці. Так, класи. А, і бачите, ось все. Зеленьке в Сандергонте, а тут боку Бельгія, ось все. А тут не мячі. І от ми живемо, коротше, за куточку. Швидкість 126, будь ласка,
Все чипсики. Но он не залазил, не знаю, что они его крыли. А, блин, классно. Весим. А вы весим 5 здесь, а ты? А мы приезжаем скоро. Але там еще буду робити пересадочку, не забываем. Тому покажу вам тоже. Нишки вот так вот насыгнет, теперь так вот нишки. Вот так вот. Метро сержант зацінить, якщо він переглянеться, діти вроді. Через 5 хвилин навіть менше буде. Ми всі тверді, дивіться, як стільки. Все, скоро всі тверді, там пересадочка і все. Короче, я вже почну збиратися. Взагалі, абсолютно не готовий, розклався тут, як в хаті. Ой, все, тормоз вилазим, тепер приїхав. От усе, вилічим карточку. Все, ми зачекалися. Трохи чекайте зеленого, ну, поезд. Ось мій, ну, я на кому приїхав, і там ще один. Круто. Розказуємо, показуємо далі. Тут переходів піде у підземний. Да, на такій маленькій станції підземний переход. І ось. Це нам сюди. Це ще тут треба. Стемпи, чекай, наскільки швидко підлетів. Поїзд драйва. І майже перше. Ні, він ще уїжджає так далеко, бо як же везе. Так, от прив'язали байк, бо тут є такі штучки. Чекайте. Можна брати прив'язати телек і сидіти. Все, електричка. Звісно, да, типа краще, ніж у нас, але мені наші електрички побачить більше. Хоч вони і совєтські, ціна просто смішна. Прив'язані з цим, це просто. У нас дуже смішна маленька ціна. І зараз їх обновлюють, і у нас нові електрички їздять, і там комфортно їздять, і там чоловіком комфортно їздять, і там нормальний туалет. Да, тут трошки краще, ну але, блін, ну... Ні, не за 120 гривень, за... проїхати, ну сісти на одній зупинці, приїхати одну і на наступній вийти. Ні, не з 3 євро за це, ні. На чилі. Чили. Хлейн Люцераде. Стасіон. Хлейн Люцераде. Хлейн Люцераде. Я неправильно кажу. Спать хочу. Ставте лайки, я знімаю для вас відоси майже в 12 ночі. Підписуємось на канал. І коментарі, будь ласка. Всі нас пишіть по коментарю, по другому, по третьому. Ну, хто як може. Просто смайликами наваліть і все. Хлейн Люцераде. Все, всім пока. Все, приїхали, вичекуємося. Все, ось все, забрало бабки, обдирають, йо-моє.